Усім привіт! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play Українською. Ми сьогодні повертаємося до української забавки футбольного тактичного менеджера під назвою Football Tactics. Після немаленької перерви ми знову у цій грі. Два слова, чому була ця перерва. Одне із оновлень, яке виходить періодично, які виходять періодично, на жаль, пошкодило збереження гри, збереження того, що ми уже пройшли. Розробники особисто намагалися відновити мої збереження, збереження гри, я їм їх відправляв, але, на жаль, нічого не вдалося. І тому нам прийдеться почати спочатку. Як би це не звучало сумно, але ось так вийшло. Нагадую, що гра все ще знаходиться у розробці, і оновлення виходять досить часто. Буквально декілька днів проходить, я бачу, що завантажується щось нове, не завжди воно є в патчлозі, але щось там правлять, щось там роблять. Ну, крім того, також було декілька патчлогів, і деякі оновлення ми побачили і можемо почитати, що у них з'являється. Ну, ми просто почнемо спочатку нашу кар'єру і будемо знову намагатися дійти до вершин українського футболу. Отже, перше, що у нас є, це те, що тепер у нас є три комірки для збереження. От якраз після цього оновлення, яке додало ось ці комірки, в мене і були знищені збереження. Це дуже шкода, звичайно, я буду це повторювати, тому що я досить багато пройшов. Ну, але тепер добре, що можна розпочати собі гру, можна побавитися не обов'язково на відео, якщо хтось хоче, може декілька там різноманітних кар'єр спробувати, і це непогано. Ну що ж, давайте почнемо. Виберемо нову гру, і далі з'являється у нас ще одна новинка, ще одне нове вікно. Це так звані спеціальні налаштування для початку вашої гри. Отже, давайте подивимося, що тут у нас є. Це для початку у нас навчання. Ну, навчання ми не будемо, звичайно, вибирати, тому що ми вже більш-менш та й вміємо бавитися. Далі нотатки. Нотатки, я думаю, хай будуть. Далі у нас штраф за гру на іншій позиції. В збалансованій грі ви можете експериментувати з тактиками. Ну, нехай так і буде, так залишиться. Додатковий режим гри. О, це щось цікаве. Складний початок. Цікавий ігровий режим для тих, хто вже вміє управляти командою. Ви починаєте гру дуже слабим клубом без грошей та слави. За перші місяці в прем'єр-лізі в цьому режимі ви отримаєте досягнення герой. Ну, я ще не є таким спецом, щоб в цьому розбиратися, тому наступного разу. Далі, у нас є спеціальні налаштування. Ага, це можна, ми можемо ось великою кількістю грошей, без травм, відновлення енергії, легка торгівля і так далі. Ну, я думаю, це також вибирати не будемо, це можна ось так просто, якщо серйозно, то не варто. І ось ця мені функція у налаштуванні перед новою грою мені дуже подобається. Ми можемо вибрати кількість дій, які у нас є на матч. Я завжди хотів спробувати, як це буде більше, оскільки 48 мені здається малувато. Давайте ми виберемо 60, оскільки я бачу, ще 90 є. 60, думаю, буде оптимально. Подивимося, що це буде. Ну і почнемо гру. Готові нам дати клуб або створити. Ну, звичайно, ми створимо. Чому би ні? Так, давайте виберемо українську лігу. Ну і знову давайте називатися, оскільки тут є можливість вибрати і кирилицю, тому ми назвемо трішки по-іншому. Далі, будемо вибирати наш логотип. Я не пам'ятаю, який був останнього разу, щоб його вибрати такий самий. Я думаю, ми просто будемо все спочатку, все по-новому. З чистого аркуша, як говориться. Так, який би собі вибрати, який би собі взяти? Можливо, ось такий? Давайте ось такий візьмемо. Так, і два кольори.
Ось так, можливо, чи ось так, чи ось так. Давайте, напевно, ось такий візьмемо і малюночок якийсь цікавенький. Навіть не знаю, який. Хоча давайте не будемо дуже мудрувати і просто якось ось так. Мені подобається. Мені подобається, тому ми збережемо. Ага, ми можемо тепер і завантажити картинку. Ну, це я зроблю якось поза кадром. Якщо буде можливість завантажити, то я, можливо, завантажу, якщо, звичайно, буде така потреба. Так, добре. З цим ми розібралися. Далі форма. Форма, як завжди, тут має багато варіацій, і знову нам прийдеться щось тей вибирати. Що би нам вибрати? Мені подобається ось така. Здається, вона така в нас схожа і була. Давайте ми, в принципі, щось подібне і оберемо. Так. Так. Ось такі. Ось такі. Ні, ось такі. Ось такі у нас будуть чорти, тепер гетри. Гетри у нас будуть ось такі. Чи ось такі. Ну, думаю, ось такі поки що будуть. І також у нас є буци. Ось, все, мені подобається, збережемо. Далі виїзна форма. Виїзна повинна бути протилежною нібито. Тому ми трішки кольори змінимо. Або ось так, можливо, навіть. Давайте ось так буде. Ось така форма у нас буде. Виїзна. Шорти. Змінимо на ось такі. Відразу позберігаю все, а то всяке буває. Так, гетри. Давайте ось так. І буци. Буци. Ну, в принципі, не будемо дуже мудрувати. Добре. З цим також розібралися, і давайте далі. Ну що ж, ми вже починаємо тепер нашу гру. У нас знову аматорська ліга, у нас два листа, давайте подивимося, що нам тут пишуть. Трансферне вікно відкрито, і до 1 вересня можна купувати футболістів. Окей, це ми вже знаємо. Нас вітають на посаді головного менеджера команди Тризуб. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас за футболісти, оскільки футболісти то, напевно, нові, і прийдеться усіх знову запам'ятовувати, знову всіма працювати. Отже, воротар у нас під прізвищем Собчак, не знаю, як реагувати на таке прізвище. У нас має 7, 6, 16, 27, ну не знаю, наскільки добре чи не добре. Рівень і років відразу позначається, це добре. Здається, цього не було, наскільки пам'ятаю. Бичкієв, напевно. Щось якось не дуже добре воно перекладено. Ось такий у нас захисник. Коркер ще у нас є. Такий собі слабесенький 29-річний Береза. Напевно, один з кращих наших захисників. Бачимо, 32 аж захист. 28 років і 15 рівень. Мартінс. Багатенько у нас з незрозумілими прізвищами. Одинець, Лобода, Гур'євич, напевно. Також щось не дуже добре воно все пише. Аволово, Голота, Акименко, Співак, Бузато і Козіцький. От Козіцький нормально пише. Майже Козіцький. Ну так, добре. З нашою тактичною схемою, в принципі, ну нічого дуже міняти не буде. Хоча, можливо, ще одного захисника нам потрібно. Думаю, 4 буде максимально ефективно, тому що захист дуже важливий тут. Ось так, напевно, буде стояти. Хоча ні, трішки відсунути. Ну, не знаю, якось не поміщаються, як говориться. Ага, давайте ось так, можливо, поставимо. Ось так. Ось, добре. Тільки нам треба півзахисника, ось цей Лобода 27, пас має змінити на когось іншого. Ось, наприклад, цей у нас одинець не дуже добрий. І замість одинця ми поставимо когось... Так, не можна. Захисник Співак замість одинець.
Добре, нібито так покраще буде. Хоча захисник і має захист всього 19. Якісь поганенькі у нас. Захисник? Не знаю. Отже, нам потрібно якогось захисника підшукати і нападника, так? Тому що у нас багато півзахисників, а нападників у нас немає. Ну добре, давайте подивимося на тренування. Відразу же ж когось відправимо тренувати. Так, захист, пас. Точність, ну тут в принципі я думаю, що нормально і все розставлено. Не будемо нічого мудрувати. Розвиток. У нас є 50 тисяч. Давайте почнемо відразу стадіон покращимо. Нехай буде. Так, далі. Школу юніорів чи помічника скаута? Геть не знаю. 10 тисяч, а цей хоче, ага, це славу. Значить, школу юніорів однозначно покращуємо. Далі ми покращуємо. У нас небагатько слава, тобто щось одне тільки можемо вибрати. Або помічник тренера, або, я думаю, перший помічник скаута. Щоби краще. Ну, зараз у нас... не думаю, що буде дуже велика різниця 26-25 років, тому давайте, напевно, візьмемо помічника скаута, щоб запасні також отримали досвід. Підписали. Добре, це у нас є, це у нас є. Окей, давайте ми почнемо із трансферів, тому що... нам потрібно все ж кращого захисника трішки. Ось, наприклад, ось цей непоганий. 34 захист. Але 30 років аж. Ну нічого, я думаю, ми придбаємо, тому що нам потрібно. Давайте порівняємо, подивимося, як тут можна порівняти. Так, ось, наприклад, співак. Ну, в принципі, це, мені здається, найкращий, який взагалі ніби тут є, якщо по захисту дивитися. Точність у нього не хороша. Ну, пас більш-менш і контроль, ну, так собі. Добре, візьмемо все ж цього Тараканова, так? Всього 2000 він коштує. Придбаємо. Так, купуємо. Перший наш футболіст, якого ми придбали. І нам би якогось ще нападника. Ось Сороколад. Нібито непогано виглядає з точністю. Контроль більш-менш. Давайте порівняємо, подивимося, що у наших нападників. Голота. Досить-досить поганий. Як бачимо, 26 років. Ну ось Якименко. Точність аж 39. Так що думаю, що ми когось та й придбаємо. Сороколата також візьмемо. Ну а ці два не дуже хороші. Давайте також придбаємо. Скільки? 123 тисячі! Та в нас немає таких грошей. У нас недостатньо фінансів. Шкода. А продати ми когось можемо? А як нам продавати до когось? Напевне, в іншому меню, тому що дуже дорогий. Просто неймовірно. У нас... Так. Ось цей. Сороколад, нападник. Ми можемо когось продати. У нас дуже багато півзахисників. Давайте, можливо, якогось півзахисника продамо. Пас. Так, 25 років. 24. Ось цього, напевно. Бузато. У нього якось не дуже хороші параметри. Хоча, ось цього ще погірші. У нас багато нехороших, одинець. Давайте ми його, напевно, продамо, якщо є тут можливість ось тут продати. Так. Де цей у нас одинець? Він коштує 270 цього? Та ну. Я не знаю, толку з того продавати. Один рік і 6 місяців. Ну, добре. В принципі, давайте ми почнемо вже матч якийсь. Спробуємо роздивитися, як наші футболісти грають. І вже після цього будемо більш серйозніше дивитися на це все. Отже, ми придбали Тараканова, давайте ми візьмемо його замість когось іншого, хто у нас тут є, з захисників. Так, Тараканов. Так, замість, ну, співака ні, 34 захист. Чи все замість співака? Напевно, замість Коркера ось цього, так? Він якийсь не дуже мені подобається. Параметри у нас покращі, так що буде у нас Тараканов. Добре. Все, ми перший матч розпочинаємо із новою каховкою.
Ну, в принципі, давайте поглянемо ще таблиця, хто тут у нас грає. Нова Каховка, Бурштин, Свердлов, Сприютів. Тобто ті самі команди, що у нас були минулого разу, і граємо і знову. Ну, давайте почнемо. Отже, тепер можна пропустити і першу заставочку, це добре. Відразу же ж суперник розпочинає матч. Так, фіолетові такі, незвичні ось ці знову каховки. Ну, давайте будемо, в принципі, атакувати. Тараканов, покажи, що ти можеш. Нас новачок, ну, в принципі, тут всі новачки. Ти щось не дуже добре зіграв, так? Ну що, давайте, не знаю, поставимо сюди хоча б когось, щоб можна було захистити. І удар відразу ж. Ну, наш співак непогано зіграв, отримав м'яч. І давайте Гур'євич. Нехай отримує м'яч, він отримав його. Ну і це у нас останній хід, так? Так що нам потрібно подивитись, кого контроль побільше. 28. Напевно, на Аволово. Аволово, так? Це бачимо у нас чорношкірий футболіст, який все ж зміг отримати, втримати навіть м'яч, і він буде зараз розпочинати нашу атаку. Так, на кого ми паснемо? Давайте на нашого Кименка, у нього, так, ось так, хороша дуже точність. Ну що ж, спробуєш пройти трішки? Напевно, варто спробувати пройти, і ось тут буде у нас перший удар. Перший удар. І гол! Я хотів сказати, але воротар спіймав м'яч. Ех. Я був впевнений, що він заб'є, але, як бачите, не так сталося, як гадалося. Ну що ж, будемо відбирати м'яч. Відбирати м'яч. Контроль покраще у суперника. Ну спробуй, спробуй відібрати все ж, Гур'євич. Що тобі ще робити то? Ну звичайно, ти нікуди не відбереш його. Ну а Кименко, можливо, ти спробуєш? Ох, нічого собі відібрав. Ну це у нас буде, напевно, лідер клубу. Ну тут вже він не втримав, ну але нічого, досить непогано він зіграв. Неточна передача суперника, але він все ж підхоплює м'яч і готується до серйозної атаки. Тому нам потрібно буде відбирати у нього. Береза, забери, забери, ось так, правильно, нормально. Передача на Кименка не можна, шкода, так що прийдеться паснути. Ну тут просто жахливо. Наші захисники, як завжди, в принципі, як і минулого разу, не мають ніякого серйозного пасу і постійно кудись далеко по воронах пасують. Дивно, що суперник нам віддав, віддав м'яч, віддав взагалі хід. Ну що ж, давайте спробуємо ще раз. Знову пас на Кименка. Давай, напевно, пройди ще ближче. Вихід один на один з воротарем. Удар! Ну тут навіть не удар, ми просто обвели голкіпера і занесли м'яч у ворота. Ну що ж, і це перший гол! Так, я спочатку не зрозумів, що він робить, і пізніше вже побачив, що він обвів, тому ось така була реакція, нібито її взагалі не було. Ну а тим часом у нас завершується перший тайм, ми перемагаємо 1-0, ми граємо на виїзді, до речі, я щось також це не озвучив, хоча, думаю, ви побачили. І кращий гравець, звичайно, же ж Акименко. І починаємо другий тайм. Чи зробимо заміни? Давайте подивимося, що можна з замінами. Ось, наприклад, Гур'євич. Уже трішки втомився. Давайте ми, напевно, візьмемо, наприклад, ось цього Козіцина. Він, мені здається, кращий буде, чим Гур'євич. Хоча, хто його знає. Контроль поганенький. Бузата ось хіба що, можливо, має кращий контроль. Ну, але за цього пас досить прикольний. Ну, не знаю. Давайте, напевно, все ж краще Бузата візьмемо.
Ага, тобто це враховуючи дві заміни. Ну нічого, нехай буде. Ми більше замінювати, напевно, не будемо. Хоча, можливо, хтось травму отримає. Тьху-тьху-тьху. Так, давайте. Починаємо другий тайм. Ми з м'ячем. Пасуємо, звичайно, зразу ж на нашого Кименка. Він знову йде в атаку. Знову удар. І знову гол! 2-0. Просто прекрасно. Ми починаємо. Лідер наш. Так, уже за перший тайм він став лідером команди, досить непогано зіграв. Суперник намагався відразу, не знаю, це був удар такий. Це порушення, ти що? Надіюсь, хоча б травми немає? Ні, немає, все нормально. Це було порушення. Це було серйозно. Отже, вже намагався завдати дальній постріл по воротах, але невдало. Наш захисник непогано зіграв. Ну що ж, давайте ще на нашого Голоту, можливо він щось робить, можливо він також непогано грає. Отже, удар і гол! Ну наші нападники просто прекрасні. Хоча у нас їх всього два було, ми ще, ну в принципі є, так? Ну але все ж непогано, непогано вони грають і ми вже перемагаємо 3-0. Суперник знову. Іде кудись на фланг, не наважується йти через центр. Ну що ти, Раканов? Забереш м'яч? 34-24. Ух, як ти погано зіграв. Ну що ж це таке? Ну як ти так, а? Ну що, нам потрібно підтягувати знову захисника поближче до воріт. Тому що я так ось і передбачав, що він може сюди піти. Що він буде робити? Просто тримати? Дивно. Тараканов, спроба номер два. Я надіюсь, ти відбереш. Так, молодець, тут все непогано. Давайте. Передача, ну пас, так, так. Пас, як завжди, ніякий. Це останній у нас хід, тому потрібно подивитися, у кого більший контроль. Аволово має кращий контроль, тому він підбере м'яч, підхопить його і буде очікувати атаки противника. Вдало утримав м'яч. Суперник там щось робить біля воріт. Кудись підтягує своїх захисників. Не знаю куди, а ми ось дамо передачу на Голоту. Він, звичайно, вже собі спокійно пройде. Тут захисники чомусь звільнили простір і удар. Ну, тут уже голкіпер відмінно спрацював суперника. Ну, голкіпер, як бачили, після першого тайму мав статус кращого гравця команди суперника, нової каховки, і, схоже, він буде в новій каховці кращим і у цілому поєдинку. Ну що ж, 88 хвилина, одну хвилину арбітр додає. Ми підхоплюємо м'яч, можливо, ще вдасться якусь атаку. Скажу, що ні вже. Ну, вдарити ми також не зможемо. Досить далеко. Остання передача. І то не точно. І завершується матч. Ну що ж, перша наша перемога у новому сезоні, у новій грі. Впевнена 3-0. Акименко кращий гравець матчу, кращий гравець команди. І це прекрасно. Ну що ж, завершили ми перший матч. Акименко передбачувано перший гравець матчу, чи кращий гравець матчу. Отримали всі новий досвід. Другий у нас Голота, також нападник наш і Гур'євич, півзахисник, якого ми замінили після першого тайму, у нас став третім гравцем матчу. Отже, Собчак у нас отримав голкіпер новий рівень. Що у нього там з'явилося? Плюс 3 захист, досить-досить непогано. Також у нас більше ніхто не отримав нічого. Ну що ж, добре, нехай хоча б так. Далі, подивимося, що у нас тут ще. Продаж квитків, звичайно, нуль, тому що не було де квитки отримувати. Ми грали на виїзді за матч 30-50 перемога. Отримали ми всього 80 грошенят і 5 слави. Подивимося на інші результати матчу. Армянськ виграв в Приютівці 3-0. Як пам'ятаєте, хто дивився минулий сезон, Армянськ там був
В лідерах ми з ним постійно намагалися щось зробити, але якось не дуже вдало. І, як бачите, він тут також вже 3-0 перший поєдинок завершив від Приютівки. Стрий поступився з Свердловську 1-2, ЄФК Південне зіграло в нічию з Бурштином. В таблиці тим часом ми на першому місці, не знаю чому ми, ну, напевно по алфавіту, так? Тому що всі інші показники, як бачите, рівнозначні. Армянськ на другому місці і Свердловськ на третьому. Ну, це у нас поки що тільки перший тур, тому тут нічого важливого не говорить. Так, прийшла якась до нас нотатка. Отже, це б нам говорить про аматорську лігу, те, що ми вже читали в минулому сезоні. У нас завдання на сезон вийти в третю лігу, тобто аматорська, далі йде третя. Так що, думаю, все буде нормально. Ну що ж, я думаю, в принципі, ми на цьому і завершимо наш такий перший поєдинок, першу серію у новому сезоні з новою, але старою командою. Ну як, футболісти нові, логотип новий, навіть наша назва то нова. Ну але в загальному це все відчувається нібито по-старому. Ми знову будемо йти із самих низів до самого верху. Ну і на цьому я буду з вами прощатися. Якщо ви хочете побачити максимально швидко наступну серію продовження нашої кар'єри, то звичайно ж підтримуйте дане відео і незабаром ми продовжимо. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.